наскучило за новими пригодами і країнами? Хочете дізнатися щось нове? Тоді у вас є унікальний шанс відправитись в подорож. Причому не в одну конкретну країну, а по всьому світу. У галереї «Арт Одеса» відкрилась унікальна виставка журналіста і фотографа Аркадія Рибака. Но к фотопроектам мы всегда относимся очень внимательно. И этот проект, он совершенно необычный. Он очень такой вот колоритный и он разноплановый. Потому что Аркадий путешествовал, как мы уже упоминали, по миру. Он был в 86 странах и в полном смысле слова название выставки «Вокруг света» оно абсолютно оправдано. Сам Аркадій Рибак дізнається, де б він не був, завжди має з собою фотоапарат та блокнот. Адже журналіст навіть на відпочинку не може не писати. Завжди хочеться робити якісь замітки, передавати враження. Всі ці записки і лягли в основу книг про подорожі. Їх на сьогоднішній день вже 4, які називаються вельми оригінально «Чи добре там, де нас немає?». Що ж, варто зауважити, що більшість фотографій, які представлені у виставці, вже були в цих книгах. Но одно дело в книгах, другое дело из тысяч, которые у меня были, я отобрал то, что я посчитал интересным для того, чтобы их показать широкой публике. Многие фотографии, хоть единичные в данном случае, но имеют свою историю, о которой тоже можно долго рассказывать. До речі, сам Аркадій Рибак ще школярем почав публікувати в одеських газетах свої перші матеріали. Тоді ж захопився фотографією і географією. А ось його батько Михайло Рибак був провідним одеським фоторепортером, тому син багато чого в нього навчився. Так що не дивно, що від його робіт не можна очі відірвати. Тут він реалізує своє творчество, свій потенціал і, ну, скажімо так, то, что заложил ему отец. Ну и самое главное, что он остается активным и действующим спортсменом. Лучшей характеристики на сегодня, когда сочетание человека с высокой культурой и здоровым образом жизни, наверное, не найти в борьбе с коронавирусом. Я тебя поздравляю. Спасибо большое. Перші відвідувачі виставки в повному захваті, зізнаються. Очікували, що це буде незвично і цікаво, але на ділі все виявилось куди краще. Неначе насправді побували в подорожі навколо світу. Про Аркадія Рибака я узнал с помощью сарафанного радио, и мне стало очень интересно посмотреть на его работы, ведь я прочитал 3 его книги о Европе. Я все же решил сегодня прийти и посмотреть на его работы. Виставка триватиме до 21 червня. Працює арт-простір з 13 до 19 години, крім понеділка. А ось якщо якась фотографія Аркадія Рибака вам, ну, дуже припаде до душі, ви зможете її навіть купити.